саме з цього невеликого репетиційного приміщення починається творіння криворізького гурту Royal Kid. Музиканти створюють драйвові композиції у стилі українського ф'южн-фолку з елементами етніки. Команда вийшла за рамки нашого міста ще торік на всеукраїнському фестивалі «Червона рута», де посіла друге місце. Одним із важливих етапів життя гурту стали культурно-просвітницькі поїздки на Донбас у рамках фестивалю «З країни в Україну». З чергового виїзду на схід повернулись нещодавно. Перші 3 години нічого особливого, все звичайне, все просто, тиша, ніякої війни. А потім так по райончиках ходиш, дивишся, придивляєшся, а там дома такі напівстреляні всі. Різниця у великій сцені і у тих людях, котрі на нас прийшли, сприймали. Ну, проукраїнське дуже сприймали. Музиканти невибагливі до умов, у яких грають. Коли фестиваль заїжджає у місто, гурти вирушають у невеличкі населені пункти поблизу, а також у лікарні, військові частини, будинки милосердя. Про один із таких творчих вояжів на схід у прифронтову зону режисер В'ячеслав Мерзлікін зняв музичну документальну стрічку «Все починається з культури». Фільм «Все починається з культури» знімався на базі фестивалю «З країни в Україну». Це такий мандрівний фестиваль, який їздить містами Луганської та Донецької областей і популяризує українську культуру. Їздимо в ті місця, де майже нічого не відбувається в людей. І коли ми туди приїжджаємо, дуже вражає реакція. Розумієте, люди дуже з великою вдячністю ставляться до того, що ми робимо. Музиканти запрошують криворіжців і гостей нашого міста завітати на прем'єру фільму, аби разом відчути емоції мешканців прифронтових міст, до яких приїхав додому культурний десант. Я така була здивована, що ми з Кривого Рогу. Ми – Royal Kid. Ми одні з тих, хто робить українську культуру цікавою. Прем'єрний показ фільму пройде 1 грудня о 17-й годині в кінотеатрі «Мультиплекс». Після перегляду відбудеться зустріч з творцями музично-документальної стрічки. Денис Пляц, Микита Шевченко, Микола Уранський. Цей день.